Вітаю, друзі! Ми продовжуємо наш інформаційний марафон «Непереможний вітер». Сьогодні ми спілкуємось з Олександром Куроченком, адвокатом юридичної компанії «Одіс Груп». Пане Олександре, вітаю вас. Добрий день. Вітаю. Знаю, що ви спеціалізуєтесь саме на земельному праві. Розкажіть, будь ласка, які зараз у зв'язку з воєнним станом є особливості здійснення там, не знаю, процедур купівлі-продажу землі громадянами України, і, зокрема, Кіровоградщини? Так, ну дійсно, під час військового стану земельне законодавство зазнало змін деяких, і в перехідних положеннях самого Земельного кодексу України доповнено було деякими новими нормами, які регулюють саме ці правовідносини, які відповідають сьогоднішньому дню, можна так це сказати. Ну, взагалі, забігаючи наперед, можна прослідкувати, взагалі, яка була мета законодавця на даний момент у прийнятті таких положень. І ми можемо сказати про те, що прослідковується мета того, щоб кожен клаптик землі був використаний належним чином і була отримана сільхозпродукція навіть в такі важкі часи, як зараз в нашій країні вони існують. Ну, зокрема, ми можемо сказати, що змінилися вимоги щодо поновлення договорів оренди, які раніше були більш складнішими. Така процедура поновлення договорів оренди саме сільськогосподарського призначення були складнішими, ніж зараз. На даний момент поновлення договорів відбувається в автоматичному порядку. Не треба проходити ніяких процедур, на відміну від тих, які від тієї процедури, яка існувала до початку ведення військового стану. Зокрема, передбачалося, що необхідно повідомити орендар, тобто користувач земельної ділянки на підставі договору оренди, повинен був повідомити власника земельної ділянки, що він має намір поновити такий договір. Власник, відповідно, повинен дати свою відповідь, чи готовий він, чи погоджується, чи ні. І якщо згоди не досягали сторони, то поновлення не відбувалося. Можливо, це було спірне питання, можливо, сторони могли це вирішити в майбутньому в судовому порядку, і це дійсно вирішувалося. На даний момент же законодавець передбачив, що поновлення договорів відбувається автоматично. Але говориться про те, що поновлення таких договорів може здійснюватися лише на один рік. На відміну від тих положень, які були до початку війни, то строк договору міг бути або такий самий, який був в договорі, 7-10 років, і 20-30 до 49 років, або мінімальний, якщо сторони під час поновлення домовилися, що буде мінімальний строк, це 7 років відносно такої земельної ділянки. Також сьогодні законодавець передбачив, що не можна проводити земельні торги. Земельні торги земельних ділянок, які належать на праві державної та комунальної власності. Фактично, ну, в даному випадку усувається таке питання, як конкуренція. Зацікавлені особи, які хочуть отримати земельну ділянку, можуть скористатися правом шляхом подання заяви на отримання такої земельної ділянки тільки на один рік. І законодавець визначив, що розмір орендної плати становить всього 8%. Тобто, якщо ми кажемо, що немає земельних торгів, то ця сума не може збільшуватися. Раніше вона починалася, коли орендодавець земельної ділянки бажав передати земельну ділянку в оренду, то так розмір орендної плати становив 12% від нормативно-грошової оцінки і більше, тому що були пропозиції учасників. На даний момент ставка становить всього 8%. Але, знову-таки, ми звертаємося до строку договору оренди, який існував до моменту ведення військового стану. І зараз, то раніше строк оренди міг бути мінімальним 7 років, сьогодні ж він становить лише 1 рік. І такі договори в майбутньому не можуть бути поновленими. Тобто це питання сьогодні ще не врегульовано, пройде рік, побачимо, в якій ми ситуації будемо знаходитися. І далі ж законодавця, думаю, приймає ще якісь додаткові норми, закони, які це питання врегулює. Важливо, я думаю, також ще сказати про те, що на даний момент неможливо, заборонена безоплатна приватизація земельних ділянок. Ми часто чули, що учасники бойових дій приватизовували по 2 гектари. Ну, взагалі, будь-який громадянин України мав право отримати земельну ділянку у власність. На даний момент ця норма призупинена, так і передбачена в цих перехідних положеннях Земельного кодексу України.
І люди сьогодні не можуть отримати безоплатно земельну ділянку як сільськогосподарського призначення, так само і люди не можуть приватизувати земельні ділянки навіть під своїми будинками. Це також було розповсюджене питання завжди. Ну, і ще, можливо, варто зазначити, що сьогодні договори оренди земельних ділянок державної власності та комунальної власності, земельних ділянок саме сільськогосподарського призначення, укладаються в електронному вигляді. Раніше це було, звичайно, обов'язково письмова форма, але за бажанням сторін могли ще нотаріально завірити такий договір у нотаріуса. Сьогодні виключно в електронній формі, і такий договір підлягає державній реєстрації в військових районних державних адміністраціях. На відміну від тієї ситуації, яка була раніше, що реєструвалося право, не договір, а право оренди реєструвався, і реєструвалося саме державними реєстраторами речових прав. Ці всі новації можуть, продовжують реалізовувати і юристи, я так розумію, чи особи, які намагаються орендувати ділянку або здати в оренду, вони мають особисто якось там до цих же адміністрацій приходити? Безумовно. Людина, яка бажає отримати земельну ділянку, вона має звернутися до повноважного органу, який розпоряджається такими землями. На даний момент у нас землями сільськогосподарського призначення розпоряджаються органи місцевого самоврядування, об'єднання територіальної громади. Тому особа, яка бажає отримати таку ділянку, звертається до такого органу із відповідним клопотанням. І в подальшому відбувається процедура, там необхідно розробити спеціальну технічну документацію, і вже на підставі даної технічної документації можна отримати земельну ділянку. І також ще цікавий нюанс, що раніше, до початку введення військового стану, договір оренди передбачав обов'язково кадастровий номер. Кадастровий номер взагалі передбачає, що, значить, земельна ділянка є сформована, що вона існує, в неї є конкретне місце знаходження, в неї є межі, площі. Ну і відповідний кадастровий номер – це конкретний, єдиний там номер земельної ділянки. Сьогодні ж закон передбачає можливість укладання навіть таких договорів без кадастрового номеру. Це пов'язано з тим, що є обмеження, проблеми в роботі сьогодні. Ну, не те, що проблеми, він призупинений роботи Державного земельного кадастру. Частково він вже відновлена його робота, але частково ще призупинена така робота. Що стосується переселенців, чимало людей зараз вимушені покинути свої домівки, і на Кіровоградщині перебуває багато тисяч таких людей. Наскільки вони можуть здійснювати якісь операції з тими земельними ділянками, які їм належать? Якщо це земельні ділянки, які, наприклад, залишилися там на тимчасово окупованих територіях або територіях, де зараз відбуваються військові дії, і наскільки вони взагалі можуть бути спокійними з юридичної точки зору за цю свою землю? Ну, треба сказати, що з юридичної точки зору такі особи захищені, безумовно. Їхні права визнані державою Україною. Інформація про права їхні на землю, тобто право власності, чи можливо навіть право користування, оренди, є таке поняття як право постійного користування, міститься в відповідних державних органах, державних реєстрах. І тому, і відповідно ці особи, я надіюсь, що мають відповідні правовстановлюючі документи, чи державні акти, чи свідоцтва на землю, чи витяги, які підтверджують їхні права. Безумовно, що ці права визнають і визнаватися будуть і судами, якщо будуть якісь виникати спірні моменти. Але відносно розпорядження зараз даними земельними ділянками, то це складно, в принципі, сьогодні реалізувати і уявити з практичної точки зору, і з юридичної точки зору. Ну, з практичної точки зору, то навряд чи, мабуть, знайдуться бажаючі придбати земельну ділянку, яка знаходиться на окупованій території нашої держави. А з юридичної точки зору, то на даний момент Міністерство юстиції визначило перелік нотаріусів, які мають право вчиняти нотаріальні дії відносно розпорядження цінним майном. Ну, це мається на увазі нерухоме майно, квартири, будинки, в тому числі і земельні ділянки. Так от, нотаріусів, які мають право вчиняти такі нотаріальні дії на території Луганської області, Донецької області чи Херсонської області, таких на даний момент немає. То, безумовно, а хочу ще сказати, що всі ці дії можуть вчинятися лише за місцем знаходження нерухомого майна.
Тому на даний момент це неможливо. Що стосується самого ринку землі, тобто всіх цих операцій з купівлею-продажу землі, вони стали доступні рік тому для українців. Скажіть, будь ласка, порівнюючи з довоєнним часом і зараз, наскільки змінилася ситуація, наскільки українці, кропивничани продовжують і далі користуватись цим своїм правом розпоряджатись землею? Ну, я можу про це аналізувати лише з того, як до нас звертаються клієнти і просять допомогу в оформленні супровіді, можна сказати, угод купівлі-продажу земельних ділянок. Ця ситуація була як до початку введення військового стану, так це відбувається і зараз. Купівля-продажу земельних ділянок сільськогосподарського призначення паїв в тому обмеженому вигляді, яке воно існувало в момент введення відкриття ринку землі, існує і сьогодні. Єдине, що є такі нюанси, що під час підписання договору купівлі-продажу нотаріального необхідно перебувати особисто покупцю і продавцю земельної ділянки. За довіреністю сьогодні це вчиняти не можна, заборонено. Загалом, українці скористались уже своєю такою от новою можливістю розпоряджатись землею. Наскільки це взагалі для наших співвітчизників питання актуальне? Ну, знову таки, можу тільки давати оцінку з вашого досвіду. Да, з мого досвіду відносно тих людей, які проходили цю процедуру, то я можу сказати, що більше бажаючих було придбати земельну ділянку, ніж її продати. Як правило, намагаються знайти десь в наших районах, безумовно, Кіровоградської області, цікавить Компаніївський район дуже часто. Поближче до Кропивницького люди шукають, щоб хто живе в місті, наприклад, міг би, наприклад, обробляти земельну ділянку недалеко від міста. Тобто люди шукають землю, готові її купувати, так? Да. Більше, ніж продавати, наскільки я зрозуміла. Так, як правило, я думаю, що це психологічний фактор. Люди зараз вірять в те, що вартість земельної ділянки виросте з часом. І я думаю, можливо, це є розумним, що не треба поспішати, як буде в майбутньому. Безумовно, вартість земельної ділянки буде більшою, ніж зараз. І ми знаємо, що у нас в Європі вартість такої землі є в рази дорожче, ніж у нас в Україні. Ну, ще варто було б сказати про ринок землі, що взагалі дуже багато є категорія такої землі, як землі сільськогосподарського призначення, сільовим призначенням для особисто селянського господарства або для ведення фермерського господарства. І такі земельні ділянки, вони отримувалися безкоштовно, тобто закон нам це передбачав давати таку можливість, зараз тимчасово це неможливо, але я думаю, в майбутньому це можна буде робити. То ці земельні ділянки, на них мораторій, на такі земельні ділянки мораторій не розповсюджувався і до відкриття ринку землі. То продаж таких земельних ділянок відбувався і раніше, і зараз він також продовжує відбуватися. З початком воєнних дій цей ринок не призупинився? Тобто люди продовжують купувати землю? Ну, юридично заборон немає на продаж і купівлю земельних ділянок. По факту також це відбувається. Якщо у людини з'являється можливість, він бажає продати земельну ділянку, а в іншої людини з'являється можливість і в нього є таке бажання придбати, то така угода відбувається. Які можуть бути поради для кропивничан, які захочуть придбати або продати свою земельну ділянку, до кого звертатись, на що звертати увагу під час оформлення таких процедур? Ну, я переконаний, що треба звертатися до кваліфікованих юристів, адвокатів, для того, щоб проаналізувати ситуацію із земельною ділянкою. Проаналізувати треба і історію цієї земельної ділянки, як вона була набута вперше, яким чином, чи законно. Тому що є багато незаконних маніпуляцій свого часу, свого роду. І коли люди незаконно, скажімо так, отримали земельні ділянки, щоб в майбутньому їх як можна швидше реалізувати. Проаналізувати також необхідно і реєстр судових рішень відносно конкретної земельної ділянки. Ну і витяги відповідні позбирати. Можливо, якісь адвокатські запити треба зробити відносно кожної земельної ділянки. Ну, а в подальшому вже звертатися до нотаріусу для оформлення відповідного договору. Я вам дякую за цю інформацію. Дякую. Ринок землі продовжує жити, і кропивничани, я так розумію, можуть і далі продовжувати користуватися своїми правами. Дякую. Користування землею.
Нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні в ефірі інформаційного марафону «Непереможний вітер» ми говорили про ринок землі, про те, як він функціонує в умовах воєнного часу. Залишайтесь з нами.